Чому тут 24 колони? Чому це найбільш будівля в Європі з ротондою? Чому 5 років тому на ВДНГ було відключене опалення? До того вже 8 років. Чому на ВДНГ були заблоковані рахунки? Чому на ВДНГ вкрали 2 гектара перед входом і 8 гектарів біля окружної? Чому вдалося створити з ВДНГ найбільш відвідуване місце в Україні? Культурно-інноваційний центр. Більше 3 мільйонів людей щорічно приходять сюди займатися спортом, відвідують культурні заходи, їдять, п'ють, працюють, навчаються. Як це все вдалося? Я дав 1 мільярд інтерв'ю, але системно це зібрати в мене вдалося ось в такому нарисі. Він називається «П'ятирічка Бахматова». Бачите, як з юмором я підійшов до цього. Ми знаходимось на радянському колосі, і книжка називається іронічно «П'ятирічка Бахматова». Перше – «П'ятирічка». А далі – «Юніт Сіті». Перший інноваційний центр в Україні. Тут я був керуючим партнером 16 по 19 рік. Я що на ВДНГ проблеми були з рейдерством, з відключенням опалення, з електроенергією, з заблокованими рахунками. Тут ми займалися створенням місця, де б молодь навчалась, зростала, знали, що такі акселератори, стартапи і таке інше. Все це в книжці «П'ятирічка Бахматова». ВДНГ – п'ятий експоцентр в світі. Юніт Сіті – перший інноваційний центр в Україні. Куди більше? Київ – величезна кількість питань і проблем. Кожен день роблю це місто ефективнішим разом з громадою. Про це все в книжці «П'ятирічка Бахматова». В цій вітрині на Хрещатику я провів 33 дні і спас 32 дитини. Навіщо займатися благодійністю? Що це додасть вашому життю? Все це в книзі Бахматова «П'ятирічка Бахматова». Це саме пафосне місце в Києві та країні. Було 15 років тому, друзі. А от там от я починав свою кар'єру, велику, медійну, як власник, керівник та генеральний продюсер Comedy Club України. Я думаю, саме з проєкту Comedy Club України почалось наше з вами публічне знайомство. Про нього, про цей проєкт також буде в книжці «П'ятирічка Бахматова».